Одеські спортсменки завоювали дві медалі чемпіонату України зі стрільби з лука, який відбувається у Львові. Друге місце в активі срібної прозерки Олімпійських ігор 2004 року Наталії Бурдейної, яка повернулася у великий спорт після майже трирічної перерви. У фіналі змагань зі стрільби з блочного лука, титулована одеситка, лише два бали. Програла Вікторії Д'яковій з Києва – 145-147. Срібна нагорода стала чудовим подарунком для Наталії. Цього дня вона відзначила свій 45-й день народження. Бронза у її учениці юніорки. Лізавети Карелі, яка в півфіналі поступилася в майбутній чемпіонці та лідеру після кваліфікації Євгенії Воробйові з Києва. В поєдинку за бронзу 17-річна доситка на одне очко випередила ще одну столичну лучницю Вікторію Кардаш. Але є й негатив: вже четвертий тиждень. Юні лучники секції Динамо не мають доступу до спортивної зали школи номер 27 де зазвичай проходять тренування. Учасникам чемпіонату України довелося вести підготовку до змагань в академії зв'язку.